Да, это... Не, это вообще так алёное стекло, да, насколько, да. Наскільки я розумію. Да, воно, блін, витримує все. Так, я перший раз бачу, щоб воно отак от, це такого сили була пожежа. Ну, вон там видно, все чорне, прильот, все чорне. Все чорне. Ми взагалі ризикуємо, що ми ходимо в пісках. Ладно. А мін тут не буде? Все може бути. Все може бути. Ну, під ноги треба дивитися. Думаю, що не буде. Воно згоріло. Це явно об'єкт, який не під мінування, який просто, ну, знищений. Боже. Це той випадок, коли краще один раз побачити. Чекай, сюди на екскурсію треба. Що-що? На екскурсію треба робити. Так, ну я вас і привезу. Бляха, ой. Іду, іду, я тут. Тут від піци коробка зберіглася, бачите. Тут, бачите, зберіглися деякі, це були явно фото природи місцевої. І бачите, навіть погоріли фотографії в цих, в, ну, склі, обробленому склі. От скло просто погоріло. Це от як воно з двору виглядає, вже друга школа, в якій отак от поруч годівнички заготовані для птахів, діти. Явно хороша була школа, видно всередині, що з любов'ю вона зроблена була, що діти тут творчістю займалися. Ну, ця школа, ну, мабуть, не відновлювана. Часто кажуть, ми все відновимо, все відновимо. Ні, ми все не відновимо.